Віктор Карван проживає у мікрорайоні Гречани, що в обласному центрі. Щодня разом із внуками йде стежкою попри водонапірну башту, яка, за його словами, небезпечна для перехожих. Поруч із баштою щодня після навчання граються школярі, каже чоловік. Мої внуки ходять сюди в дитячий садочок і в 20-ту школу. Основний поток людей з вулиці Волочиська, дітей і мешканців цього мікрорайону. З вулиці Волочиська проходять цією стороною. Знаходиться башта на вулиці Залізничній між будинками 70 та 72, каже Віктор Карван, та показує, що саме, на його думку, становить небезпеку. От вже затікає, так? Раз затікає, іде температурний перепад, і це все руйнується. І нижня частина, то вона вже так само тріснула і може в будь-який момент впасти. І з тої сторони, от звідси, були при мені, коли я йшов до школи, падали от звідтам доски. Чоловік розповідає, чому не можуть ходити іншою дорогою. Коли відкрилася ця школа, і тут застроївся цей мікрорайон повністю, залишився єдиний нормальний шлях. Тому що там є, вроді би, вон, паралельна вуличка з тої сторони. З одного боку стоїть знак «пішохідна зона» і з другого боку «пішохідна зона». Тодою абсолютно неможливо пройти. Тому що машини сплошним потоком йдуть з Волочиської і в цей. Основний поток дітей, пішоходів іде цією стороною. Водонапірну башту ввели в експлуатацію у 1944 році, розповідає начальник водопровідного господарства комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Олександр Середюк. За його словами, на баланс комунального підприємства її передали у 2019 році. Вона не задіяна і не була жодного дня задіяна в процесі виробництва нашого підприємства. Олександр Середюк розповів, яких заходів сьогодні вжили, аби прохід біля башти був безпечний. Ті матеріали, які представляли загрозу, які могли травмувати людей, демонтовані. А надалі дорозглядається можливість подальшої експлуатації цієї башти і її подальша доля. Наразі у підприємстві розглядається питання демонтажу будівлі. Це доволі вартісний процес і тривалий. Найближче часу це точно не буде. Ми розглядаємо це питання, але стоїть питання так, що вона не потрібна. За словами Олександра Середюка, у водоканалі планують огородити водонапірну башту, поки вирішується питання із її демонтажем. Катерина Шевчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.